нікому минути путем тим. І се волописта глаголюще, що нам от Тебі, Ісусе, Сине Божий, пришел еси симо, прежде времени мучити нас. Яше же далече однею стадо свині, многопасово, біси же моляху й глаголюще, а ще й згонишими повели нам іти в стадо свиноє, і рече їм, ідіть. Они же, ішедши доша, стадо свиноє, і сеабіє, устремися стадо се по брегу море, і утопиша вода. Пасущий же біжаща, ішедше в град, возвістиша вся, і обісною, і се весь град, і зійде стрітне Ісусові, і видевши Його, молиша, яко тобі пришел от преділих, і в ліс корабль прийде, і прийде в свой град. І Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава! Дорогі во Христі, браті і сестри, перед хвилею перечитаним Євангелієм чули ми, як біси через біснувати говорять до Христа, чому ти перед часом прийшов мучити нас. Дорогі брати і сестри, Христос прийшов на землю, щоб прорвати того падшого чоловіка, привести до союзу з Господом, щоб прорвалося царство сатани. І, як каже Письмо Святе, Христос проходить від села до села, від міста до міста, навчає і зціляє недуги. І говорять люди, що сліпим привертає зір, німі починають говорити, прокажені очищуються, а мало того, мертвих воскрешає, бурю утишує і виганяє злих духів сердець людських. Сатана, той сатана, про котрого Йоанн Золотоустий говорить: я бачив сатану, як молнію падаючу з неба. Знаємо, що Господь, коли сотворив світ невидимий, світ духів, то всі духи були добрими, але через гордість часть духів виповіла послуг своєму Творцю
Господь скинув їх з неба, і коли сотворив чоловіка і поселив його в раю, і той чоловік був безгрішний, бо міг говорити, як каже Письмо Святе, лицем к лицю з Господом, сатана його скусив. Сатана скусив його підступом, хитрістю. Каже, будеш рівний Богові. І чоловік, мимо того, що був так досконалий, дав звестись сатані. І так приходить зло до роду людського. І наслідки гріхопадення є слідуючі: помрачення ума, каже Письмо Святе, ограничена воля, смерть, стерпіння тілесне. Це все є наслідком первородного гріха. І ми знаємо, що чоловік так далеко відійшов від свого Творця, що треба було, щоб прийшов Син Божий, щоб кров'ю своєю, пролитою на хресті, відкупив чоловіка з уст дьявола. І сатана знає, що його царство кінчається. Зістало тоді обмежене волею Спасителя. І тому, коли Христос прийшов в сторону Гадаринську, де було двох біснуватих чоловіків, як каже Письмо Святе, люта зіло, значить дуже небезпечне. І тою дорогою не проходили люди, бо боялися. Вони жили в гробах. Христос іде, бо хоче увільнити тую країну Гадаринську від тих біснуватих. А вони виходять йому назустріч і говорять, пощо ти перед часом? У той час це буде останній суд. Чого ж ти прийшов мучити нас? Злий дух знав, що мусить допустити тіло чоловіка, мусить допустити душу, серце його. І Христос приверне його назад до себе. І сталося, Господь ісціляє тих біснуватих, так як ісцілив сліпих, хромих, німих, прокажених, ісціляє тих двох біснуватих. Яка ж радість повинна бути для околиці, для міста того Гадарина, бо ж нема вже тих, котрі переслідують їх. Але що бачимо, коли пастухи, котрі пасли стадо свиней, побачили, що свині потопилися, то йдуть до міста і возвіщають жителям, приходять жителі і не дякують Христу за ісцілення біснуватих, але просять Його, щоб від них відійшов. Не зрозуміли пришествия до них Христа, що Христос приходить до них з любов'ю. Христос хоче їм показати дорогу до вічного спасення, до вічного щастя. Вони побачили, що вони тут є пошкодовані, бо пропало їх стадо свиней. Бачимо, як вони є прив'язані до того світу матеріального, бо для них ближній був нічим, ніким. Вони не дивилися на те, що ближній врятований, що ближній зістав уздоровлений
і зцілений зі страху. Їм байдуже ближче. Їм шкода було того матеріальної користі. Це світ той, якби є показаний стан моральний світу того, коли жив Христос. Але коли ми так глибше застановимось, як же ж часто наш сьогодні світ уподобляється до тамтого поганського світу, то так можна назвати. Ми, люди віруючі, охрещені, користаємося всіх тайн в церкві святій і маємо волю і розум досконалий, хоча він вже не так досконалий, як перед гріхопаденням. І все маємо заповіді Божі, котрі дав нам Господь. Знаємо науку церкви, знаємо мораль християнську. А як же ж часто ми уподобляємося до тих людей гадаринських? Не раз чуємо, а Господь за мене забув. Бой дорогенький, а може то не так? Може я забув чи забула за Господа? Бо Господь за нас ніколи не забуває. І тоді, коли ми йому молимося, і тоді, коли ми, як ми прорвали той союз з Господом, він завжди про нас пам'ятає. А коли зсилає хрест терпіння, то може по то, щоб нас, як би говориться, опам'ятати, що не туди дорога до вічного спасення, що нема порівняння між нашим життям тут на землі, а життям в вічності. Але від того життя тут на землі залежить наше щастя, там в життю за гробом. І в засаді чоловік стремиться до пізнання Господа, хоче бути в союзі з Господом, тільки власно тут на перешкоді стоїть злий дух сатана, який скушує чоловіка. Постепенно, хитро, підступом. Поприкладово, зроджується в тебе думка, як ти встав рано, а пізніше помолюся. Чи це думка ангела-хоронителя? Ні. Це думка сатани. Як хитро тебе скушує, що ти не маєш часу на молитву. Не помолишся раз, не помолишся другий, вже сатана радіє, бо вже заволодів твоєю душою. Бо то вийшло в навик. Приходить неділенька свята, а я такий перемучений, сяду собі тут на кріслі, пущу телевізор, буду оглядати. Чи це думка ангела-хоронителя? Ні, мої дорогі. Це думка сатани, який скушує тебе. І так постепенно, крок за кроком, сатана скушує в життю чоловіка. Але милосердя Боже велике. І Христос Спаситель говорить: прийдіть до мене, всі труждаючися і обремененні, а я дам вам той спокій, який вам потрібен. То значиться, Христос той самий тоді, коли прийшов в сторону Гадаринську, як і сьогодні тут в храмі Божому. Христос дав на Тайній вечері тіло своє і кров для нашого освящення, споживання. І нігде інде, тільки в церкві святій, ти можеш нав'язати союз з Господом. Не будеш Господа шукати по кнайпах, по театрах, по дискотеках, невідомо де, бо там його не знайдеш. Знайдеш Господа в церкві святій.
І тут пам'ятай, що треба його шукати. Звів тебе сатана на злу дорогу, схаменись, як блудний син, котрий сказав, письмо говорить, і вразумів, значить зрозумів. Блудний син зрозумів, що він зле зробив. І каже, піду до отця мого. Не буду просити, щоб він прийняв мене як сина, але буду просити, щоб прийняв мене як слугу. Було сознання гріховності. А батько, як приймає сина? Радіє, що син вернув. І привертає йому гідність, мимо того, що він розвів тоє майно. Але тут є показане велике милосердя Боже. Приходь до мене, а я прощу тобі все. Тільки приходь, як той блудний син, з покорою, сознанням, що ти зійшов на злу дорогу. А я тобі подам руку, бо я прийшов на землю, щоб спасати цілий рід людський. Я кров пролив за вас невинно на хрест. І коли ми зійшли на манівці, то не де-інде шукаємо того щастя душевного, спокою душі в церкві святій. Прийди, клякни перед образом Всевишнього, перед образом Пречистої Діви Марії, покровительки нашої. Вона омофором нас всіх покриває. І скажи, як митар при дверях храму, Боже милостив, буди мені грішному. Іди до священника і видимо, і не видимо перед Господом, висповідайся своїх гріхів. Прийми Христа утаєнного в тайній Евхаристії в серце своє, в тіло своє. І будь вірним, а не невірним, як каже апостол Павло. І далі апостол Павло говорить, що тіло наше є храминою Духа. Бо в нас є душа безсмертна, котра буде в день суду вертати до свого Творця. І тому, коли приймає святе причастя, то як ти приготовлений душевно до сповіді, так і тіло твоє мусить бути приготовлено до прийняття Святої Євхаристії. І тому, люди дорогі, не дивіться, як поступає Західна церква. В нас обов'язує Евхаристичний піст. Не можна наїстись, напити і йти до святої причастя. То би було кощунство. Того не можна робити. Чоловік приготовлює себе душевно, мусить бути і тіло приготовлене. Як можна напитись, наїсти і йти до святої причастя? Так що тим, дорогі родичі, дітоньки малі, пам'ятайте, ідете до сповіді не з примусу, а по добрій волі. Ідете по тоє, щоби нав'язати утрачений союз з Господом, щоби той Господь, якби наново вселився в твоє серце, щоби Пречиста Діва Марія покрила тебе під свій омофор. Стільки нещасть сьогодні по світі. І де некотрі говорять, що церква сьогоднішня в ширшому масштабі поділена на конфесії, вона поділила людей, вводить ворожнечу. І є багато в тим правди. Але чому?
Тому що церкви відійшли від євангельської проповіді. Бо церква повинна голосити любов і доброту Божу, не сіяти ненависти. Чоловіка власна його воля, де хоче ходити. Не можна впровадити в ворожнечу. Ходи собі, де хочеш. Але будь чоловіком, котрий і в тим другим чоловіці бачить брата, бачить ближнього. Така є місія церкви. Не сіяти незгоду, а сіяти любов між народом, між людьми. Бо ми всі діти одного Бога. І всі не будемо відповідати за приналежність конфесії, але будемо відповідати, як ми ставились до життя, як ми сповняли заповіді Божі. То мало є бити себе в груди, Господи, Господи, а серце моє далеко від Господа. Внутрі, щоб був Господь тут, всередині, щоб я не скривався своїми пристрастями, своїми гріхами, бо можна скритись і показувати назовні себе, який я добрий, який я моральний і так далі. А всередині глин, так як казав Христос Спаситель до фарисеїв, ви гроби побілені. А ми маємо йти до Христа з любов'ю. Дивимося сьогодні по світі Руанда, католицький край. Б'ються люди між собою, мордуються. Маємо приклад з Югославії, різні конфесії. Б'ються. Чому? Тому що нема того, як кажеться, первістка любви. Нема там. Бо якби був той, якби була дійсність, та, що ми віруємо в Господа, то ми би ніколи не творили кривду ближнім. Але бачимо, як тут сатана задіяв. Сатана задіяв. Ще раз підступом, хитростю так задіяв, що брат брата ненавидить, сестра сестри ненавидить, батько сина, син батька і так далі. І би здавалося, що нема порятунку. Ні, мої дорогі, є. Тільки треба вдарити себе в груди. Боже, милостив, будемо грішні. Починаємо життя від нова, по-християнськи. Я вам можу сказати, що я є щасливий, що наш народ любить Господа. Що в нашому народі нема ні бандитів, ні злодіїв. Нема. Ми люди чесної праці. І не дивимося на окружаючий нас світ. Ми йдемо по стопам Христовим. І тоді будемо мати відкрити той союз, але ще одне, совість наша чиста. Ми кожному можемо в очі подивитись. Ми не укриваємо злоби, бо в нас злоби нема. І просім Всевишнього Творця, пречисту Діву Марію, щоб сатана не знаходив місця в наших серцях. Щоб ми не були чули на голос злої совісті, але йшли завжди за голосом доброї совісті. А чує чоловік не раз собі, якби два голоси. Один склонює його на сторону зла, другий якби остерігає, не роб того, то буде зле. І йди, чоловіче, маєш розум і свобідну волю, йди за тим голосом совісті доброї.
по моралі християнської. Старайся. А коли маєш хвилі слабості, перехрестись, возьми Біблію, ось катехіз до рук перечитай собі. В нас церква просить, щоб люди читали Письмо Святе, бо завжди щось з ним знайдеш. Будеш 1000 раз читати, возьмеш 1001 і знову тобі щось відкриється, котре ти не зауважиш. І так воно є в житті. Не сидь при телевізорі, іди до храму Божого. Може, не раз і далеко треба йти, але Господь нас досвідчує. І треба йти. Бо як будеш немічний, тоді не підеш. Але як ти здоровий, дає Господь здоров'я, іди. Діточки, пильнуйте. Пильнуйте, родичі дорогі, діток пильнуйте. Щоб воно так складало пальці, щоб воно хрестилося в ім'я Пресвятої Тройці, щоб той хрест був зложений на тілі чоловіка, як він повинен бути зложений. Щоб воно говорило молитви, бо коли защепиш образ Спасителя в серці, і той образ позістане на ціле життя. Але і ти мусиш дати добрий примір в хаті. Бо шкода є вчити дитину, як ти приміром своїм зіпсуєш все. Дитина, воно як ангела родиться. Як його попровадиш через життя, таке воно буде. Попровадиш його добре, будеш мати потіху з тої дитини. Попровадиш його зле, Господь тобі за життя ще заплатить, бо та дитина відвернеться від того. Мало того, сьогодні світ, де молодь іде, п'є, наркотики бере. Чому? Пустка всередині, нема Господа, шукає чогось, само не знає що. І що знаходить? Зло. Сатана зводить його на манівці. І що з такого чоловіка? Пропащий чоловік. Як такий чоловік сам молодий мусить здавати собі справу з того, що ані горілка, ані наркотик, нічого до ніколи доброго не противно. Зведуть тебе на манівці і будеш нещасником сам, і будеш нещастя приносити найближчим своїм. Мати буде плакати, і батько буде плакати, і нічого не поможе. І тому бачимо, церква свята дає нам ту якби охорону, що коли будемо в церкві святій, жадна сила зла, тоді диявол не буде мати до нас доступу. Тоді і той світ зовнішній, сьогодні злий, не буде мати до нас доступу. Ми мимо того, що живемо на цьому світі, але знайдемо собі дорогу до вічного спасення. Амінь. Земські отця душі, все помишлення на серце. Господи, Вседержитель Боже, Отець наший, молимся, услыши і помилуй. Господи, Боже, помилися й милості Твої, молимся, услыши і помилуй. Блаженнейшим Киросилі, я владиці нашим преосвященнейшим Киродамі і всім Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
благочесті і чистоті. І ще молимся, братях наших, священниці й священновласті, і всі во Христі братстві нашим. Святейших патріархів православних і создателей святого храму сего, я всі прежде почивших, отець і братях, зі лежащих і повсюду православних. Нашої молитві і помилувати рабов Твоїх, Іоанна Олександра, Алини Олександра, Ксеніану, Арія Андріана Михая, Андрія Давида, Ніни Олександру, Яна, Юрія Софії, Марії, Богослава Марії Катерини і всіх здій предстоящих і молящихся, всіх зродників їх, прихожимся до храму сего, благодаті і щедротами Твоїм, і сповнитися прощення їх, і проститися зрешення, воля і неволя, благоприятними житити мольбами милостин їх, як Христом владичества Твого, і покрити їх от всіх враг видимих і невидимих, от всякої напасті, біди і скорбі, і недови збавити, і подати здрав'я золоденстві, мерцем всі, Господи, услыши і помилуй. І в всечестном храмі сім, труждающихся, поющих і предстоящих люди, ожидающих от Тебе великие і богатые милості. Смиренно молимся, Тобі, сохрани под кров Твоя благо.
благословити нас, і сповни нас водою дни кріпості сил, да всім славу Твоєю благо, святія церкви Твоєя, ми же все благому Твою проміщення нас, радуєшся на всякденний час благословив, і прославився Твоє ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молитися, услиши і помилуй. Безначальники Отцем Пресвятим, благим і животворящим Духом, і присутньою віки віков. Помолитися о блаженній Господеві. Господь помилуй їх, огласен їх словом істинним, откритим Євангеліє правди, соединив їх святі свої соборні і апостольські церкви, спаси, помилуй, заступи, сохрани їх, Боже, Твоєю благодатію, оглашені, глави ваша, Господеві, приклоніте.
паки, миром Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатью. Паки, миром Господу помолимся. Услышь о мире и спасении душ нашей, Господу помолимся. Помиримся о миром настоянии святых Божьих церквей и соединении всех, Господу помолимся. О святым храме, сами зверою, благоденьем и страхом Божьим, входящий вони, Господу помолимся. И избавитесь нам от всякие скорби, гнева и нужды, Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью.
нашого преосвященнійша Філадама, єпископа Перемиського й Новосанчівського, да пом'яне Господь Бог во царстві своїм всегда, нині прісно і во віки віков. Господь благослови своїх всегда, нині і присно. Святейших патріархов Вселенських і Господина нашого блаженнішого митрополита Василія, да пом'яне Господь Бог во царстві своєм всегда, нині і присно і во віки віков. Священство, монашество, діяконство і весь прід церковний, нехай пом'яне Господь Бог во царстві своєм всегда, нині і присно, во віки віков. Охрани мою страну нашу, правительство і Христе, любим воїнство і я. Нехай пом'яне Господь Бог во царстві своєм всегда, нині і присно і во віки віков. Создателя і украсителя і святого храму сего, вас і всіх православних християн, нехай пом'яне Господь Бог во царстві своєм всегда, нині і присно, во віки віков. Ісполни молитву нашу, Господи. О принесений чесний дарі Господу помолимося. О святім храмі всім із віри, довір'ям і страхом Божим ходящих вон, Господу помолимося. І збавитися нам от всякої скорбі і нужди, Господу помолимося. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Совершенна, свята, мирна і безгрішна, Господа просим. Миловірна, вірна, наставника, хранителя душі тілес наших, Господа просим. Прощення, наставлення, гріхові, прощення наших, Господа просим. Добрих і болізних душам нашим і мира мирові, Господа просим. Отче, время живота нашого в мирі покаяння скончати, у Господа просим. Християнські кончини живота нашого безболізнені, непостидні, мирні, і добро отвіта на страшнім суді
владичі Христові просим. Пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і присну Марію, со всіми святими помянувши самі себе і друг друга, і весь живот наш, Христу Богу предадим. Добре святим, благим і животворящим Твоїм Духом, і вісно, і во віки віков. Мир всім.
причастя Святого Духа буде со всіми вами.
сили, чесність, правду, воинствующих и правоправ'ящих слово Твоего истины. Владику нашого, просвященнішого Хіродама, єпископа Перемиського і Новосанчівського, приносящого святия дари сія, Господу Богу о чеснім пресвітерстві і еже во Христі діяконстві, о всімі на честі і священності чині, об любивім народі наші, об охранній страні нашій, властях і воинстві я, о путешествующий в немощах лежащий, и о всіх зді предстоящих и молящихся, поминающих, кіж до своїх согрешения, и о всіх і за вся. І даш нам єдиним і устинним серцем славити, воспівати пресно і великоліпоє ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, і присно і во віки віков. Милости великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, со всіми вами. Святые, помянувши паки, миром Господу помолимся. О принесенный и освященных честных дарих, Господу помолимся. Якогда человеколюбец Бога наш, приемя во святый пренебесный, и мыслями свой жертвенник, в нем благоухание духовного вознеспослед на божественную благодать и дар Святого Духа, помолимся. Не забавитесь нам от всякие скорби, гнева и нужды, Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Дне вся совершенна, святомирна и безгрішна, у Господа просим. Ангела мирно, вірна, наставника, хранителя душ і тілес наших, у Господа просим. Прощення і оставлення гріхов і прирішень наших, у Господа просим. Добрий, полезний душами нашими, мірові, у Господа просим. Проче время живота нашого в мирі, покаянні скончати,
милостивный, мирный и добра ответа на страшном судище Христови просим. Соединение веры и причастия Святого Духа, и спросивши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим.
Вечері Твоя тайна, де сини Божий причасником не прийми. Небо врагом Твоїм тайно повів, не лузам Ті, як уюта, як розбойники сповідують Тя. Пом'яни мене, Господи, да приїжджого царства. Пом'яни мене, Владико, да приїжджого царства. Пом'яни мене, святіє, да приїжджого царства. А не в осуді, в осужденні буде мій, що їх тайн, висцілені душі. Боже, милостив приймеш. Без числа совершила, Господи, прости і помилуй. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Діва Господа і всегда, ныне и присно, и во веки веков. Господа,
божественних, святих, пречистих, безсмертних, небесних, животворящих, страшних Христових тайн, достойно благодарим Господа. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатью. Господи, помилуй. Совершен, свят, мирен и безгрішен, і спросивши самі себе і друг друга, і вещи Бог наш, Христу Богу предадим. Священникам воинству и все Твоим, яко всякое благо и тогда тоже свыше есть. Сходя от Тебе святую славу и благодарение Твои воссылаю Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. пречисте своя матері, святий славний всехвальний апостол і живосвятий отця нашого Яна архієпископа, Константинового Златоустого, святих праведних Ботиць, як і Мар'яни, всі святих помилуй і спаси нас, ко благий чоловіко любе.
сестри, тепер підемо, посвятимо хрест тут, де родився священномученик Максим. І там відслужимо панахіду, вернемо до церкви з поворотом і так розійдемось по дехто. Так що дуже прошу, йдемо тепер на освячення Христа і на панахіду. Слава Ісусу Христу!